Чи я хотів би вам представити Юрія Олександровича, новий голова антимонопольного комітету. З цього почнемо. І тут дуже важливо, Юрій Олександрович, щоб ви разом з працівниками антимонопольного комітету і в обов'язковому порядку з залученням ваших територіальних підрозділів напряму спілкувалися з людьми і проводили серйозну публічну політику з приводу того, так на що існує антимонопольний комітет в державі. Ну от я так спробую простими словами пояснити. Що таке монополія? Монополія є в політиці і монополія є в економіці. Монополія в політиці завершується тим, що колишні президенти тікають в Росію. Тому що той, хто хоче взяти все, він фактично зупиняє розвиток країни, він стає диктатором, люди проти нього повстають, і він пропадає або з'являється потім в Гаазькому трибуналі, що обов'язково треба зробити. Тепер що відбувається, коли є монополія в економіці? Це тоді, коли ти не маєш права вибору. Коли є тільки один суб'єкт, який отримав якісь повноваження, в тому числі від держави. Ти хочеш купити якийсь товар, і ти можеш тільки цей товар купити тільки в цієї компанії. Ти хочеш отримати будь-яку послугу. Ну, наприклад, як послугу по підключенню до електричних мереж чи послугу по підключенню до газу. І ти не можеш нікуди піти, ти можеш піти тільки в цю компанію. Ти хочеш прийти купити ліки, і ти хочеш, щоб ці ліки були дешевші. А виявляється, що всі фармацевтичні компанії змовились, і ціна саме на ці ліки встановлена таємною угодою між основними продавцями тих чи інших ліків. І таких прикладів є не десятки, а сотні. Як політична, так і економічна монополія призводить до політичного банкрутства і економічного зубожіння. Нам вдалося, принаймні на цьому етапі, розрушити політичну монополію. І будь-хто, хто сьогодні захоче повернути собі повноваження політичні, які мав попередній уряд, влада і президент, буде приречений на поразку. Тому що демократія є основою розвитку нормального суспільства. От конкуренція – це є демократія в економіці. Нам треба не одна компанія, нам треба десятки компаній. Нам потрібна не монополія, а нам потрібна конкуренція. Нам потрібна боротьба між компаніями за те, яку послугу дати, яка якість цієї послуги і, відповідно, яка ціна цієї послуги. Хтось вибере більш якісну послугу дорожче, хтось вибере дешевшу і, можливо, не таку якісну послугу, але це право вибору. І завдання антимонопольного комітету країни – забезпечити право вибору для українців. Право вибору – у кого купувати товар. Право вибору – у кого замовляти послугу. Право вибору – яка компанія буде працювати з тим чи іншим суб'єктом. Тобто вибір. За часи незалежності в країні були створені картелі. До речі, монопольні картелі, які базувалися як на економічній, так і на політичній змові. І, шановний пане голово, шановні антимонопольні уповноважені і працівники антимонопольного комітету, ваше завдання – розбити ці картелі. Знищити антиконкурентні змови. Витягнути всіх на світло, хто за цим стоїть. І дати можливість іноземному бізнесу, дати можливість українському бізнесу вільно розвиватися і мати рівноцінний доступ до всіх ресурсів. Як до бюджетних ресурсів, так і до людських ресурсів, щоб людина могла прийти і вибрати того чи іншого.
Які би основні завдання я би дуже просив, щоб новий голова антимонопольного комітету разом з антимонопольним комітетом поставив перед собою? В першу чергу мова йде про монопольні змови і неконкурентні дії на ринку енергетики. Облгази, тобто газові компанії, які і фактично, і юридично зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Електроенергетичні компанії, які також за окремими експертними оцінками зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Тому демонополізація енергетичного сектору держави як по газу, так по електроенергії, так і по нафті і нафтопродуктам. Це повинно бути одне з завдань антимонопольного комітету, і це те, що дасть можливість також людям, знову ж, отримати дешевшу і якіснішу послугу. Тобто ми завжди з вами повинні концентруватися тільки на одному. Що простій людині буде від того, що антимонопольний комітет зробив свою дію? Зрозуміло, що у вас є дуже розумні закони, дуже розумні правила і процедури. Тобто, але наша кінцева ціль – це підприємець і це людина як одержувач послуги. Якщо ми таким форматом думаємо, а ми тільки так можемо думати, то тоді у нас буде дуже позитивний результат і сприйняття в суспільстві вашої діяльності. Другий блок, і ми вже з колишнім виконуючим обов'язки антимонопольного з цього питання говорили, це фармпродукція і ліки. Це стосується як і змов на ринку фармацевтичної продукції. І так само, розумію, що це не напряму ваша компетенція, але разом з лікарською службою, з Міністерством охорони здоров'я, це питання якості медичних препаратів і лікарських засобів. Тобто демонополізація ринку лікарських засобів і медичних препаратів. І знову це означає зменшення ціни, і це означає покращення якості, як обслуговування, так і самого препарату.